Феодосії може бути небезпечним. Там, неподалік від берега, виявили міну часів Другої світової війни. Вага боєприпасу понад 800 кілограмів, а потужність близько 200 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Через небезпечну знахідку з прилеглого пляжу евакуювали 1500 відпочивальників. Працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося докласти неабияких зусиль, аби відірвати смертоносний снаряд від дна. С помощью понтонов она была оторвана от грунта, отбуксирована к берегу. С помощью крана-манипулятора загружена на специальный автомобиль, отбуксирована на полигон, где и была уничтожена.